Український експорт підтримуватимуть по-державному. Уряд схвалив концепцію допомоги нашим експортерам. Новий документ нібито має інтегрувати нашу економіку до світової. Великим і середнім виробникам допоможе добре облаштуватися за кордоном. Ігор Мансуров, директор Науково-дослідного економічного інституту Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, у нас в студії. Він розповість, як усе запрацює. Здравствуйте. Вітаю вас. Вірите в те, що все запрацює? Сподіваюся. Сподіваюсь, я завжди намагаюсь бути оптимістом, і зараз я також оптимістично налаштований. Ну дивіться, от що означає концепція стимулювання експортерів? Це ж от багато слів, звучать вони красиво, і концепція, і стимулювання, і експортерів, і інтеграція, але що це взагалі за документ? Ну, я б сказав так, що це є концепція державної підтримки експорту. Так. І по-перше, треба зрозуміти, чому ця концепція з'явилася саме зараз. З'явилася вона тому, що протягом останніх декілька років, а саме починаючи з 2009 року, кризисного для України, обсяги експорту України в інші країни, вони впали в 1,6 раз. Більш того, такі провідні галузі, як металургійна, хімічна, нафтохімічна, виробництво мінеральних добрив в 2,2 рази. Таким чином ми розуміємо, що коли є така тенденція, а на мій погляд ця тенденція, вона буде продовжуватись. Чому? Тому що, скажімо, металургійна галузь, є вже такі монстри, як Китай, як Росія з її Северсталі і таке інше, які все більш агресивніше і активно виходять на міжнародний ринок із своєю продукцією. Саме тому ми маємо зрозуміти, що це падіння в рази, воно трішки може бути нівельоване на відсотки, на десятки відсотків. Але ота структура експорту, яка в нас була декілька років тому, її вже не буде ніколи. Це треба зрозуміти. Таким чином, розуміючи це, уряд робить абсолютно логічний висновок. Треба розробити і найближчий час реалізувати концепція, а потім програму з комплексом заходів з державної підтримки експорту, державної підтримки українського виробника, налаштованого, орієнтованого на експорт. Так, а що таке український виробник, орієнтований на експорт? Буде змінювати, от уряд буде змінювати свої вподобання із металургії, із зерна, скажімо, молоко українське досі тільки у нас до Росії, ну до Білорусі навряд чи воно їде, там є свого доста, а до Європи не їде? До Європи ні, і мабуть не треба говорити про молоко. В першу чергу ми маємо говорити про високотехнологічні види продукції. Так це що у нас таке? Мотор-Січ? В тому числі і Мотор-Січ, в тому числі і Южмаш в Дніпропетровську, і мають з'явитися абсолютно нові галузі. В першу чергу, на мою думку, я абсолютно впевнений, в галузі IT-технологій. Ми ще не втратили той потенціал, який в нас свого часу був. Інститут Глушкова, він був інститут кібернетики Академії наук імені Глушкова зараз. Він був піонером в усьому світі. І практично ті доктори наук, професори, академіки, члени-кореспонденти, вони ще продовжують працювати. І вони можуть розробляти нові види продукції, яку зараз українська промисловість може випускати і активно виходити на зовнішні ринки. Це абсолютно реалії. Але якесь практичне втілення, як це, ну, скажімо, з Глушковим все зрозуміло. Там ідеї передові, колись його і зацькували за ці ідеї, за впровадження централізованої системи в народному господарстві. Але насправді, як конкурувати з такими компаніями, як IBM, або з простими, ну, Logitech, скажімо, російським, або Яндексом? Нам конкурувати дуже, дуже просто. Ну, як каже уряд концепції. Ми розуміємо,
що наші випускники наших вузів, вони працюють в тій самій MBA, IBM, в тій самій Apple і таке інше. Тобто ми маємо створити, і уряд в першу чергу, має створити умови для того, щоб вони працювали тут і випускали ту саму продукцію, яку випускають там. Дуже часто, знаходячись на території України, працюючи онлайн і продаючи практично ті IT-продукти, які вони виробляють кожного дня. Можна це зробити? Можна, да. Але для цього треба створити умови організаційні, інституціональні, фінансові і такі інші умови для того, щоб все це запрацювало. Це ось абсолютно реально. Дивіться, в концепції ви читав таку цікаву річ, навіть собі занотував. Працювати в напрямку нарощення частки продукції з високим рівнем доданої вартості. Я про це справа 20 років вже не напрацювали ту продукцію. За скільки років за цією концепцією з допомогою уряду, можливо, якихось найвищих сил цього десятку? Розумієте, все залежить від того, які кошти будуть направлені і який механізм буде створений. Як би там не було. Але Велика Британія, вона кожний рік направляє 2-2,5 мільярдів фунтів стерлінгів, тобто це без малого 5 мільярдів доларів на підтримку свого виробника, орієнтованого на експорт. Це пряма кредитна підтримка, це організація його роботи в інших країнах, для того, щоб зменшити, знизити ризики, які об'єктивно, в тому числі політичні ризики, існують в інших країнах. І ми маємо йти тим самим шляхом. І для цього, ну, ви ж, мабуть, краще мене знаєте, які величезні кошти вилучаються кожного року з економіки України. Офшори, інші механізми і таке інше. Тобто ми маємо створити систему, яка буде орієнтувати власників цих коштів, інвестувати їх в українську економіку. Саме для виробництва цієї високотехнологічної продукції. Так скільки часу потрібно? Ось дивіться, сьогодні я прочитав у джерелах, ну, посилання на джерела, джерел перед джерел, що всі надходження валютні в Україну будуть конвертуватися в гривні. Це дуже погано для українських експортерів. Ну, насправді, який час виділяється на цю річ? П'ятирічка? Ну, чим міряємо? П'ятирічками, трирічками, дворічками? Я би говорив про 2-3 роки. Так, про 2-3 роки, коли ми можемо, ну, скажімо, відсотків на 30-40 збільшити обсяги експорту, в першу чергу, за рахунок високотехнологічної продукції. І також ми розуміємо, що зараз в усьому світі є хронічна нестача, недостача продовольчих продуктів. Я багато років працював в інших країнах, в першу чергу в Африці. Я бачив, що ті величезні обсяги гуманітарної допомоги, які міжнародні організації, ООНовські організації і таке інше, вони надають тим країнам, які розвиваються. Да, це кукуруза, це пшениця, це м'ясо, це інші продовольчі продукти. Чи Україна не може вийти на цей ринок? Як це кажуть, дуже легко. Абсолютно. Дивіться. Враховуючи той рівень цін, поки що, який в нас існує. Відносно низький рівень заробітної плати, він практично може зробити ці види продукції абсолютно конкурентно спроможними на міжнародному ринку. У нас хвилина залишається до завершення розмови. Таке з'ясувати б. Ось цю концепцію, про неї хтось просив, чи це уряда ініціатива? Ні, це ініціатива уряду, це об'єктивна необхідність, і уряд, як на мене, абсолютно адекватно і вчасно зреагував на ситуацію.
Тобто це ініціатива уряду і її можна тільки привітати. Дякую вам за розмову. У нас є ще цілих 3 роки, аби постежити, як все реалізується. А ідея з ООН дуже цікава. За цим теж постежимо. Дякую вам. Ігор Мансуров, директор науково-дослідного економічного інституту Міністерства економічного розвитку і торгівлі, був нашим гостем. Лишайтеся із першим діловим.